Міністерство екології рекомендує держадміністраціям Тернопільської, Івано-Франківської та Чернівецької областей вжити заходи, щоб не допустити будівництво каскаду гідроелектростанцій на Дністрі. Адже їх зведення порушує міжнародні угоди, які стосуються збереження екології, зокрема угоди про асоціацію України з ЄС. Про це йдеться у листі, який Мінекології надіслало у ці три регіони. Річ в тім, що на сьогоднішній день в басейні Дністра є 3 національних парки, в тому числі один наш Тернопільський, це Дністровський каньйон. І це будівництво зачіпає території досить серйозно, природні комплекси цих національних парків. А на територіях національних парків і в акваторіях є велика кількість червонокнижних видів рослин, риби. І зрозуміло, що таке будівництво призведе до їх знищення. Міністерство акцентує увагу на те, що Україна, підписавши Бернську конвенцію і ратифікувавши її, взяла на себе серйозні зобов'язання щодо збереження власне таких рідкісних видів флори і фауни. Але крім всього іншого, міністерство звертає увагу дуже серйозно на виконання міжнародних угод України, зокрема угоди про асоціацію між Україною і Європейським Союзом, країнами Європейського Союзу, якою чітко передбачено формування так званої смарагдової мережі, а це мережа заповідних територій, площа кожної з яких має бути 10 тисяч гектарів більше. Власне, до тої смарагдової мережі і належатиме наш Дністровський каньйон. По крайній мірі, вже проведені основні роботи, аби включити його до цієї мережі. Якщо ж буде допущено будівництво ГЕС, то це можна розцінювати як невиконання умов угоди між Україною і Європейським Союзом.